Протягом минулого місяця середня ціна за квадратний метр житла у новобудовах України у гривні зросла майже на 1,5%. За перше півріччя 2024 року цей показник склав майже 6%. Таку інформацію за підсумком власного дослідження опублікував портал «Дім.РІА». Про ситуацію на українському ринку нерухомості більше говоримо далі. Директор із маркетингу «Дім.РІА» Сергій Молдаховський зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Сергію, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Сергію, розкажіть, як ціна квадратного метра житла в новобудові в абсолютних цифрах змінилася, якщо ось відійти від відсотків, а озвучити ціну в гривнях? Ну, дивіться, рік тому ціна квадратного метра була на рівні, середня ціна по Україні була на рівні 31 тисяча гривень. Наразі ми маємо вже 34 тисячі гривень, тобто за цей рік останній ціна змінилася, виросла в гривні на 17%. Да. Ось, особливість яка? Якщо ми порівнюємо вартість по курсу долара рік тому, тої вартості, і вартість по курсу долара на сьогоднішній день, то в валюті вона зросла на 6%. Тобто є інші чинники, які суто наші українські, не вистачає робочих рук, зростання заробітної плати, електроенергія, логістика і інші витрати, які призводять до зростання ціни саме в гривні. Це тенденція, яка пов'язана лише із новим житлом, чи на вторинному ринку така ж ситуація? На вторинному ринку ситуація, тут, мабуть, краще дивитися взагалі початку повномасштабного вторгнення. На вторинному ринку ситуація яка? Так як це квартири вже готові до того, щоб їх придбати і можна в'їхати, ну, більшість з них, вони йдуть з ремонтом, ось, то у 2023 році попит на них був дуже високий і вартість на вторинному ринку дуже суттєво зростала. Наразі останніх 3 місяці ми бачимо зниження, якраз зворотній процес. Тобто вартість минулому році досягла якогось свого піку на вторинному ринку, а наразі вона знижується. Ось. А з чим пов'язуєте от, власне, такі зміни, що спочатку ціни росли на вторинному ринку, а зараз вже спостерігаєте їхній спад? Ну, ми чітко спостерігали, як за рахунок переселенців, і ми тут говоримо про зростання вартості в першу чергу. Там піками були це Львів, Волинська область, Хмельницька, Івано-Франківська, Тернопільська, Вінницька. Тобто там, де різко збільшилась кількість населення, і ці області мали прийняти велику кількість вимушено переселених людей, там, звичайно, вторинна нерухомість – це та, куди можна заїхати. Новобудови – це в них, звичайно, інвестували, і там був попит суттєвий саме в цих областях. Але там потрібно робити ремонт, і людям потрібно було десь жити. Тому вартість дуже сильно залежала від готовності самої нерухомості. Ось, наразі ми спостерігаємо картину, що такий високий пік на вторинному ринку вартості, він почав знижуватися. Тому що в деяких містах були навіть квадратні метри дорожчі, ніж в новобудовах. Ось. І ми щомісяця проводимо дослідження разом з компанією Kantar TNS України. Ми замірюємо такий показник, як бажання людей, тобто намір людей придбати чи продати нерухомість. Тобто це впливає на вторинний, на первинний ринок. І при тому, що українці до повномасштабного вторгнення продаж нерухомості, він, як правило, був з метою купівлі кращого або більшої площі на вторинному ринку, або в іншому місці на вторинному ринку, або інвестиція в новобудови і покращення власних життєвих умов. Ось. На сьогоднішній день вартість на первинному ринку суттєво зросла за останніх цих 3 роки. І
ринок почав практично так вирівнюватися. Але при цьому про попит, саме дослідження, воно показує, що у нас березень і квітень рівень людей порядка 35% українців мали бажання, розглядали, мають намір придбати і купити або купити нерухомість. А от в травні цей показник різко впав до 25%. Він знизився на 10 пунктів і, ну, здавалося, що ринок просто, ну, зупиниться. При цьому в червні це бажання, воно вже повернулося на свої позиції, навіть досягло трошечки більших показників, 38%, тобто 38% українців наразі розглядають можливість продати або купити нерухомість. Це, в свою чергу, підкреслює, що попит на нерухомість, він зберігається, він має якісь тенденції, ну, такого прихованого характеру, тобто прихований попит я зараз маю, але на сьогоднішній день, там конкретно в травні, у мене є інші питання, травень, червень, які я просто переключаюся на інші завдання, які в мене є. От. Ну, в травні що було? У нас це на Харківському напрямку були складнощі і вступ закону про мобілізацію. Це те, що могло вплинути, ну, настільки суттєво на бажання українців. Пане Сергію, а як змінився за останній час, як змінилася пропозиція на ринку нерухомості, зокрема, що стосується первинного ринку, а як змінилася пропозиція там? Ну, якщо говорити про всю Україну, то ми маємо стан ринку на кінець 2021 року. Він був такий, забудовник фактично продавав квадратні метри за тією вартістю, яка в нього, яку він вважав комерційно доцільною. Був величезний попит, не вистачало квадратних метрів, не вистачало об'ємів будівництва. З 22-го року, ну, після повномасштабного вторгнення, звичайно, це все зупинилося. Частина людей переїхала, частина людей в інших регіонах не позалишали свої домівки, частина втратила можливість доінвестовувати, і ринок первинної нерухомості він досить важко переживав 22-й рік. Але все одно забудовники відновили роботи над добудовами. Це не просто було. Наразі 77% центрів продажів новобудов, вони в Україні працюють. Звичайно, лідерами являються там Волинська, Івано-Франківська, Львівські області. І ми в них і спостерігаємо і бум будівництва. Вартість при цьому дійсно здорожчала дуже суттєво. Піки тут – це Київ і Львів, самі дорогі. Ось, а саме 96% забудовників Волині, вони відновили свою роботу і працюють наразі. Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію, за цю інформацію. Це був директор із маркетингу «Дімрія» Сергій Молдаховський. Ми, нагадаю, говоримо про ситуацію на ринку нерухомості, але перед тим, як продовжимо, нагадаємо, що на території Харківщини зараз оголошено сигнал повітряної тривоги, а повітряні сили Збройних сил України повідомляють про пуски росіянами керованих авіаційних бомб на Харківщину. Ну і кореспонденти Суспільного у Харкові вже повідомили про серію вибухів, імовірно, за межами міста. Тож закликаємо усіх наших глядачів залишатися в укритті до відбою та не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. З нами ж на зв'язку зараз експертка ринку нерухомості Вікторія Берещак. Пані Вікторія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Добрий ранок, слава Україні. Героям слава. А пані Вікторія, які тенденції на ринку нерухомості відстежуєте ви? А наш попередній спікер, директор із маркетингу «Дімрія» Сергій Молдаховський, зауважив, що за їхніми оцінками вартість житла на вторинному ринку після такого стрімкого підйому дещо знижується впродовж останнього часу, а от ціна на нове житло, навпаки, росте. Що помітили ви, розкажіть? Погоджуюсь з попереднім спікером. Насправді в цьому немає нічого надзвичайного. По-перше,
якщо ми говоримо про вторинний ринок, ажіотажний попит спав, ми про це з вами вже говорили неодноразово, і змінилась взагалі географія потреб українців. Тобто внутрішня міграція, вона трошечки перекроїла ринок. І якщо ми уважно подивимось на цінові пропозиції на мапі України, побачимо, що, наприклад, якщо на в західних областях ціни стоять і завмерли, то, наприклад, Кропивницький, Дніпро, Полтава, Вінниця, вони почасти додають в вартість. Це невелике зростання в межах там до 10%, але це підтверджує тенденцію про те, що українці з прифронтових регіонів обирають для себе інші вже населені пункти. Що стосується первинного ринку нерухомості, то будемо відверті, він підійшов до третього так званого валу і зараз переживає непростий час, пов'язаний з енергетичною кризою, викликаною російським терором, який вони продовжують чинити кожен день, обстрілюючи нашу енергетику. І, власне, це впливає на дві речі. По-перше, на очікування покупців зараз значно просів платоспроможний попит. Платоспроможний попит – це готовність людей інвестувати в квадратні метри. І другий момент – це дуже сильно б'є по реальних темпах будівництва. Якщо ми говоримо, що затримки станом на зараз середні по ринку 18-24 місяці, тобто 1,5-2 роки, то я думаю, що восени ми будемо говорити вже не про 24 місяці, а про 27 місяців. Відповідно, плюс 3 місяці за оцей активний, який мав би бути активний літній період, ми з вами побачимо, на жаль, зростання по цій категорії. Що стосується взагалі тенденцій в купівельних очікуваннях, то люди зараз намагаються купувати нерухомість не вище 7-9 поверху, незалежно від того, говоримо ми про первинний чи про вторинний. І так звані планування в форматі євроквартир. Це великі кухні-вітальні, щонайменше 17, а то й більше квадратних метрів, і окремі ізольовані спальні. Пов'язано це з тим, що змінюються поведінкові паттерни, покоління об'єднуються, забирають діти своїх батьків або навіть інших родичів з окупованих чи прифронтових зон. І, відповідно, зовсім інші планувальні рішення потрібні для того, щоб задовольнити комфортне проживання. Окремо слід зауважити, що покупець дуже уважно і так само орендар дуже уважно ставиться до поняття енергетичної незалежності будинка чи комплекса. Чи ОСББ, чи керуюча компанія, незалежно від того, це первинний чи вторинний ринок, має забезпечити заживлення подачі води насосних станцій, заживлення ліфтового обладнання, якщо це багатоповерхівка. І покупець став цікавитись, це цікава тенденція, він став цікавитись використанням альтернативних джерел. Чи є, наприклад, сонячні станції для місць загального користування, щоб заживлювати там під'їзди або зони біля під'їздів. Цікавляться також, які альтернативи можуть використовуватись для подачі електроенергії в наступні періоди. Тобто цілком імовірно, що будемо бачити більший перехід до так званого зеленої енергетики. Пані Вікторія, а якщо говорити ще про оренду житла, які тенденції тут спостерігаєте і що популярніше, все ж таки купівля чи оренда житла? Пропоную звернути увагу на непогану тенденцію, на мою думку, це те, що на кожна третя пропозиція на ринку оренди має примітку не для ВПО і не для родин з дітьми. Я проаналізувала тисячі повідомлень в відкритому доступі і побачила, що кожна третя пропозиція говорить про те, що наші люди не готові толерувати своїх же співвітчизників або молоді родини з дітьми, тому що вважають, що ці орендарі можуть певним чином пошкодити їхнє майно. Що зробити, щоб вирішити цю таку світоглядну проблему? Як мінімум, можна запропонувати додаткову платню на орендний період, тобто додатковий гарантійний платіж в розтермінування. Я думаю, що ці категорії орендарів погодяться. Другий варіант, який можна запропонувати, це підвищена ставка оренди для людей з дітьми або для людей з хатніми тваринами, у яких є така фінансова спроможність, цей варіант підходить. Але ось цю світоглядну кризу нам треба вирішувати, тому що ми зіштовхнулися з тим, що
пропозиція не може задовольнити попит, тому що пропозиція не готова йти на поступки для орендарів. Що стосується цін, то власне вони зараз переживають так званий мертве міжсезоння. Воно буде тривати до кінця серпня, коли починатиметься бізнес-сезон, і тоді ми будемо бачити суттєве зростання вартості оренди, особливо в містах-мільйонниках і містах, де є навчальні заклади і, власне, акумуляція робочої сили, тому що люди будуть повертатись до роботи, будуть повертатись студенти до гібридного формату навчання. Як показує практика минулого року, коли сезон цей активний відновився, ми бачили зростання середньої вартості оренди, наприклад, в Києві на рівні 15%, що суттєво помітно. Будемо дивитися, як буде цього року. Зрозуміло. Дякуємо, пані Вікторія, за цю інформацію, за цей аналіз. Це була Вікторія Берещак, експертка ринку нерухомості. А ми говорили, нагадаємо, про стан ринку нерухомості в Україні в умовах війни.